В Україні може з'явитися новий силовий спецпідрозділ «Хорд». Ініціаторами виступили ветерани силових структур. Об'єднання, по суті, вже діє. Його активісти допомагають нашим військовим на кордоні з Кримом. Сама організація вже налічує понад 700 членів. Здебільшого це ветерани-силовики та колишні спецпризначенці. Мало того, до лав об'єднання вже виявили бажання долучитися понад 100 кримських татар. Головна мета – допомагати захищати територіальну цілісність України. В «Хорді» не приховують, на руках мають зброю офіційну, зареєстровану. До того ж, в перспективі планують стати офіційним спецпідрозділом при МВС чи СБУ. Перемови мають відбутися впродовж тижня. Ідея виникла після того, от іменно після виникнення самородних, от так сказати, отрядів самооборони. Тобто моє мнение лично і мнение моїх друзів і партнерів, що кожен должен займатися своїм ділом. Если есть порядок, его нужно кому-то охранять, значит, это должны быть как минимум люди, имеющие к этому отношение.